Та 2000 з них мої помічники разом зі мною вже відповіли. І ми сьогодні будемо кидати ці коштовні скриньки для дітей, і вони вже отримують відповіді. Ви всі написали вже листи чи ні? Молодці, молодці. І наш партнер «Укрпочта» вона допомагає так, що ви можете просто на листочку написати «Діду Морозу» і мені обов'язково попаде. Не треба писати адрес, а обов'язково попаде до мене. Зрозуміли? Молодці. Ну, а хто так?